Мене звати Олександр Герасимчук, я працюю розробником, мобайл-розробником, і сьогодні я хотів би вам розповісти про Firebase, застосування цієї платформи, фічі та інше. В загальному Firebase це платформа розробки мобільних та веб-додатків. Вона має велику кількість сервісів, які спрощують розробку, розростання, бізнес-просування та аналіз програм. Перше, за що хотів би розповісти, це Firestore. Firestore це NoSQL-на база даних, яка є інструментом для розробки бекенду. Відповідно, вона розроблена для глобальних аплікацій і її легко масштабувати. Ну, відповідно, за все це треба платити. Ось. Далі. Я хотів би сказати, що це є хмарна версія вашого сервера. Тобто воно все знаходиться на сервері Google, і відповідно бекенд додатку розташовується там. Коли в проєкті не працюють над розробкою ось якраз серверної частини, то є багато часу і можна прикладати багато зусиль для розробки самої UI або логіки програми, тобто не витрачається час на бекенд. У Firestore є спеціальні клауд-функції. Якраз вони роблять дуже легку роботу з самою цією базою даних, і вони дозволяють проводити різні маніпуляції з роботою сервера, з даними і так далі. Так, ці всі функції, вони є JavaScript-ові функції. А Google, який якраз недавно купив Firebase, каже, що всі ці функції виконуються в секюрному Node.js середовищі. Тобто немає доступу до цього середовища. Вся приватна інформація, вона забезпечена тим, що до неї не може доступитись ніхто сторонній. Тобто секюрність тут висока. Ну, відповідно до цього є ключі, автентифікація по ним, є велика кількість функцій для пошуку, для сортування, фільтрування і так далі. Саме цікаве, що я вважаю, це те, що Firestore надає можливість в реальному часі оновлювати дані з бази та синхронізувати їх на девайси. Тобто можна робити різні чати, оповіщення, блоги і так далі. Відповідно, як тільки якась інформація приходить на сервер, Firestore відразу відправляє нотифікацію на підключені девайси до цього сервера і надає інформацію, яка прийшла. Як я вже казав, при необхідності можна завжди збільшити, ну, при виникненні такої ситуації, коли багато користувачів нових з'являється, завжди можна масштабувати цю базу даних, тобто це все залежить від ціни і так далі, тобто потреб самої програми. Наступне, що хотів сказати, це Firebase Crashlytics. Саме Crashlytics дуже цікава система, навіть платформа, напевно. Вона надає можливість відслідковувати креші в програмі, а також можна аналізувати, розставляти пріоритети, збирати статистику і, відповідно, все фіксати. Всі креші розділяються на певні групи. Вони відправляються відповідно на сервер, сортуються за різними критеріями. Також сама платформа, ну, сама ця пішка, вона записує інформацію про те, де сталася помилка, в який час, потім логи записує, тобто через що вона сталася.
Це дозволяє, відповідно, легше менеджити самі креші і швидко усувати їх. Як тільки відбувається якийсь креш, прилітає нотифікація, потім можна навіть налаштувати, щоб приходило імейл-повідомлення, і відразу можна фіксити баги. А наступне це Firebase автентифікація. Ось. Автентифікація це, можна сказати, легка інтеграція зі сторони Firebase входу в програму. Тобто, як тільки необхідно війти чи то через Google аккаунт, чи інші аккаунти, чи, можливо, просто зробити логін-пароль або імейл-пароль, то ця система, вона якраз дозволяє це зробити. Так, хотів сказати, що Firebase також надає, ну, верніше, Google-розробники, які робили Firebase, вони запровадили спеціальний уже готовий тестовий макет, який виконує всі функції, тобто можна завантажити з гітхабу репозиторію і вже собі як хоч перероблювати її, використовувати в своїх проєктах. Так, наступне, що хотів би сказати, це що ця розробка вона була заімплементена тими ж людьми, які працювали над Google Sign In, а потім Smart Lock, Chrome Password Manager. Тобто цим Google хоче сказати, що це все секюрно і забезпечено, і можна не хвилюватись про те, чи не вкраде хтось ваші дані. Відповідно до того, що є вже UI-ні макети, також є приклади коду, багато питань на Stack Overflow. А дуже легко це все імплементити, дуже швидко. Можна навіть просто завантажити собі код, ну, репозиторію, і вже на базі неї собі щось розробляти. Дуже цікава тема це машини навчання. Зі сторони Firebase. Це відповідно тулза, яка більш-менш теж легка у використанні. Тобто можна в своєму проєкті впроваджувати машини навчання, яке не буде, можна сказати, навантажувати ваш сервер, а буде працювати на стороні Firebase. Firebase провадить велику кількість IP-шок для розпізнавання тексту, облич, штрих-кодів, надписів і так далі. Тобто це вже все заімплеменчено, можна просто використовувати певну IP-шку і розпізнавати те, що треба. А також хочу сказати, що ці IP-шки вони не тільки для клауд-версії, але й для девайсної версії, ну, різні версії IP-шок. І можна використовувати там дуже велика кількість їх є. Можна використовувати ті, які необхідні. Можливо, є такий випадок, коли не вистачає модельок. Наприклад, не знаю, хочеться розпізнавати якісь квіточки, то можна зробити свою модель і завантажити її вже на Firebase. Відповідно, вже машина навчання буде працювати по вашій моделі даних і буде віддавати вам те, що потрібно. Тепер хочу розказати про хостинг від Firebase. Firebase пропонує свій хостинг, він швидкий, так як система серверів Google вона масштабна і знаходиться майже де завгодно. І також Google каже, що всі файли вони кешуються на SSD і відповідно там швидший респонс. Цей хостинг він має також безкоштовні SSL-сертифікати, тобто можна створювати свої домени і легко їх налаштовувати і використовувати для свого сайту чи чогось іншого. А деплой програми він дуже легкий. Також сам Firebase зберігає історії деплоїв.
За допомогою них можна собі можна відкатитись до попередньої версії, зарезервувати дані і так далі. А також Firebase має дуже багато бізнес-рішень, але це вже не, більше не до розробки, а до не знаю, просування своєї програми. А деякі з них, я не буду більш детально на них звертати увагу, деякі з них це, наприклад, пошук контекстуальної інформації для користувачів, аналітика користування програмою, розподілення юзерів по групам смаків. Тобто аналіз всіх користувачів і всіх даних, які є. Це якраз допомагає бізнесу краще розвиватися. Так. Тепер я хотів би вам показати приклад програми, відповідно від Гугла, яка буде використовувати автентифікацію і real-time датабазу, датабейс. Спочатку хотів би сказати про головну сторінку Firebase. Тобто тут створюється проєкт, відповідно до проєкту потім додається необхідна ваша програма, тобто її пакет. І потім вже налаштовується відповідно до того, як хоче девелопер, щоб програма працювала. Так, тестовий проєкт я вже створив. В тестовому проєкті я підключив автентифікацію і базу даних. Ось навіть тут вже є один юзер. Я підключив спосіб входу до програми через імейл та пароль. І, відповідно, база даних тримає в собі юзерів і іншу інформацію. З приводу інформації хотів би розказати, що ця програма, вона тримає в собі пости. Це, не знаю, як якийсь твіттер, але маленький. І, відповідно, всі бачать в реальному часі, як пости оновлюються, як їм додають зірочки і все таке. Один юзер у нас уже є, це юзер 1, а другого юзера я зараз зареєструю, і ви побачите, як воно працює. Як тільки була відправлена інформація на сервер, вона відразу появляється тут як нот. Ось цей от номер, це рандомно згенерована ID-шка для юзера. Відповідно те, що я вів, тут вони є. Так, тепер покажу на прикладі створення посту. 2 Hello. Як тільки ми постимо інформацію, вона відразу аналогічно йде на real-time database, і вже тоді, як ви бачите, воно синхронізувалось і відобразилось тут. Так, навіть зірочку поставив, і теж тут воно з'явилось. Звичайно, тут так само є ID-шка, яка рандомно згенерована, а є зірочки, хто поставив, і вся необхідна інформація. Тепер більше до коду. А з приводу коду хотів би розказати спочатку за... Це у нас activity логіну. Зараз я логаут зроблю. Ось ця. Тобто тут є sign-in, це вхід і реєстрація. Відповідно до того, що ми імпортуємо Firebase, у нас є database reference і є Firebase автентифікація, класи такі. Database reference каже, наша програма каже Firebase, до який шлях вказується для певних даних. Тобто в цьому варіанті у нас дані вказуються для юзера, і, відповідно, буде вказуватись ось це.
Тобто тут є URL цієї бази даних slash users. І автентифікація – це вже готовий клас для створення користувачів, для входу користувачів в систему і виходу, відповідно. Так, зараз покажу метод signIn. Так, після натискання signIn входить програма в цей метод, показується діалог і так далі. І відповідно вже до ось цього от класу Firebase автентифікації ми застосовуємо метод signIn with email and password. Email і password ми якраз ввели на самому початку в ті поля. І у нас на цей метод додається listener, який чекає на відповідь від сервера. Коли у нас приходить відповідь, у нас приходить task, і можна перевірити, чи коректно спрацювала, чи коректно спрацював запит до сервера, чи ні. Якщо коректно, то продовжується автентифікація. Якщо ні, то вводиться помилка. При автентифікації у нас якраз тут створюється новий юзер. Ось. Для юзера у нас зараз, на секунду, спочатку створюється Firebase юзер, який якраз приходить від, у нас від автентифікації з таску. Ось. І ми вже маємо, так би мовити, його ID-шку, а email і пароль ми ввели самостійно. Тоді створюється новий юзер. У нас є його ID-шка, яка згенерована автоматично Firebase. У нас є ім'я та імейл. Далі ми просто звертаємося до бази даних, вказуємо child users, це якраз те, що я казав, ось ця от, цей нот. І до нього записуємо user ID, відповідно, ось. У нас є user ID і тоді вже об'єкт самого юзера. Тобто імейл і його username. Так, в принципі, з цим все. Зараз ще є один метод signup. Ось, ну це якраз те ж саме, тобто воно заходить. Наступне, що хотів сказати, це main activity у нас є. Це вже activity того, коли ми зайшли. У нас є on options item selected, тобто створена опція ось тут от вилогінитись. Ця кнопка, вона якраз вилогінює, і тут можна побачити, як це все легко робиться через одну строчку. Тобто Firebase автентифікація, береться instance і sign out. Все, фініш цієї активності. Тепер у нас є new post activity, це коли ми створюємо новий пост. З приводу цього хотів би сказати, що тут, звичайно, є всі перевірки на пусті строки, тому ніяких помилок нема, і відповідно так і треба з тим працювати. Вашу увагу хотів би звернути на метод writeNewPost, який якраз приймає user ID, username, title і body. Тобто title і body – це ось ці два поля. А це для ідентифікації юзера, який все написав. А входить воно в цей метод у нас ось, submit post. Тобто ми натискаємо кнопочку submit post, ось він, submit button, є listener. Тоді воно все перевіряє і намагається вже записати цей пост в Firebase. Тобто витягується у нас user ID, get UID, username, відповідно з юзера, який у нас прийшов. Ось. До речі, не показав вам клас. Тобто у нас username і email, це дуже звичайний. І позначки для Firebase. Анотація. Так.
А в write new post, як я вже казав, у нас є ключ. Ключ у нас береться для пушу, тобто для завантаження в Firebase. Він також створюється, автоматично генерується в Firebase і повертається нам. Потім ми створюємо сам пост. Також є моделька з user ID, автором, тайтлом, баді, кількість зірочок і якраз мапа, хто поставив ці зірочки. Ось, створюється у нас новий пост. Потім для того, щоб завантажити і відіслати дані на сам Firebase, нам потрібно це зробити у вигляді JSON, тому що, як я забув вам сказати, що сама ця база даних, вона працює з JSON-ами. Це відповідно видно тут. Тобто є ключ email і value user 2 і так далі. Створюється мапа. А потім у нас чайлди створюються, це теж мапа. Відповідно, чайлди у нас створюються для того, у нас є просто пости звичайні, тобто всі, і пости кожного юзера. Тобто, щоб можна було перейти на вкладку своїх постів і побачити. Відповідно, цей нічого не зробив, у нього нічого немає. Ось, і відповідно, як тільки створюється один пост, воно все відправляє і в ту гілку. А все, що потрібно зробити, щоб відправити, це звертання до бази даних, як я вже розказував про database reference, методом updateChildren. І все. Тепер хочу сказати про сам ліст. Де у нас підвантажуються ці пости і як вони підвантажуються. Відповідно, у нас є квері, у нас є недавні пости, є мої пости і є мої найкращі пости. У нас створюються кверя, є override метод з інтерфейсу якраз, який каже, як фільтрувати ці дані. Як я казав вже про функції Firebase. А він бере child пости і лімітує їх 100 штук. Тобто, щоб не було надто багато і щоб все не лагало. Так, мої пости, воно відповідно звертається до user posts і туди пересилає ще user ID. Тобто, щоб відображались лише пости тієї людини, того користувача, який їх дивиться. І є найкращі пости. Відповідно, так само звертається до user posts. Туди аргументом входить також user ID. І order йде, тобто не сортування, так, сортування, певно, по кількості. Тепер більш детальніше до пост-ліст фрагменту. Це якраз фрагмент, який підвантажує дані і відразу їх відображає у нас на скріні. XML-ка цього проєкту, на жаль, в мене вона чомусь не відображається, але там просто у нас вставлений ось layout з Recycle View. І відповідно до нього, ось він, відповідно до нього у нас створюється Firebase Recycle Adapter. Він якраз контролює ось вхідні пости і viewholder, тобто їх XML-ки, їх в'юшки. І мапить то все. Він сам знає про те, коли приходять дані з Firebase і відразу апдейтить Recycle View з тими даними, які прийшли. Так. Далі. On activity created. Ось тут у нас все створюється. Так. Зараз. Ось. Якраз у нас кверя береться, яку я казав. Тобто необхідна ця. Або ця, або ця. Так як він абстрактний, вони не слідуються від цього класу, він сам не знає, яку квері треба використовувати, а звертається до своїх чалдів.
створення адаптеру і відповідно обирання методів, які вертають, в цьому випадку у нас вертають XML-ку айтема одного, тобто ось цю в'юшку з юзером. Піндять інформацію, у нас є пост, який приходить, тобто сама моделька ця. І далі воно вже відповідно до цього відображає необхідну інформацію. Це вже більш UI-ні штуки, а не Firebase-ні. Відповідно до того, що у нас є зірочки, і ми можемо на них клікати, у нас якраз теж є database reference, і ми відправляємо транзакцію на Firebase з зміною цієї зірочки. Ось і все, в принципі. Тобто, в цьому прикладі я вам показав, як працює Firebase з real-time databазою і з автентифікацією. Тобто, автентифікацію я взагалі нічого не робив. Ну, тобто, мається на увазі самостійно. Я підключив лише спосіб входу, і ось юзери, які реєструються, відразу впадають туди. Sign in. І останнє, що покажу, це ще, певно, декілька прикладів своїх постів. Ось. My post. My post. Ось, він відразу з'явився, і, відповідно, він з'явився тут. Top post. Відповідно, сортування по зірочкам. І так далі. Тобто вся функціональність, яка необхідна зі сторони бекенду, вона робиться на стороні Firebase. І це дуже зручно для того, щоб не потрібно було витрачати велику кількість часу на розробку бекенду і для підтримки бекенду. Тому що підтримка – це навіть, напевно, головніше, ніж просто розробка. Так, і що нам дає Firebase? Він полегшує нашу роботу. Чи треба його використовувати? Ну, Firebase спрощує дуже монотонні речі. Можна сконцентруватись на user experience, на тому, як саме виглядає ваша програма, як працює логіка програми. При необхідності кожен може підключити до свого проєкту машини навчання і так далі. Там дуже велика кількість тулзів, які можна використовувати. Можна підключити крешлітику, моніторити баги. Тобто сама платформа Firebase, вона підвищує функціональність проєкту і його тестування. Ну і керування ним в цілому. Ось. Я рекомендував би користуватись Firebase, але це вже залежить від кожного, хто як хоче. Ось. В принципі, все. Дякую. Може, є якісь питання в когось? Так, якщо є питання, запитуйте, я відповім по мірі своїх можливостей. Або можете звернутися в офлайні після мітингу. Мене чути? Так. Дякую за доклад. От, в мене є таке питання. Дивися, виходить, що мобільний клієнт має доступ до цілого дерева бази, тобто до корінного нода теж. Так. Ось. І виходить, що якщо хтось ламане цей додаток, наприклад, він зможе створювати пости від імені інших користувачів. Бо як мінімум оцей UID, який генерується, да, він же ж є в пості, тобто його теж можна витягнути. Чи можна якось обмежувати, типу, щоб там якийсь конкретний клієнт, да, щоб він мав доступ не до корінного нода, а до якогось конкретного, типу і теж в глибину. Так, я зрозумів. Так, звичайно, є правила,
відповідно до них. Насправді дуже багато є налаштувань цих баз даних. Я зі всіма ще не розібрався, але відповідно до того можна для юзерів вказувати, що вони можуть змінювати, як вони це можуть змінювати, можуть взагалі лише щитувати, деякі можуть лише записувати. Тобто налаштування дуже гнучкі, і я зрозумів питання, так, секюрності. Тобто, так, з цим треба працювати і зламати програму. І просто, щоб людина могла мати весь доступ до всієї бази даних, це не дуже добре. Тому так, це треба налаштовувати. Відповідно, також до цього можна і підключати якісь шифрування і так далі. Тобто, обмежувати можливість взлому самої програми. Ось. Дякую за відповідь.